Pepsi? I know. Thank you.
Рішенням суддів перемогу здобуває боксер червоного кута Рудик Максим. А Гаврилюк Владислав нагороджується дипломом та медаллю за третє місце. Нагородження проводить суддя міжнародної категорії Стахнів Михайло. Історіїв. Thank you.
тримати. Синім тримати. Стоп. Бокс. Перемогу здобуває боксер з синього кута Колісниченко Дмитро. Куненко Іван нагороджується грамотою та медалі за третє місце. Ну, я так думаю.
Спасибо.
Дальше еще, на него. А в цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боксер синього кута Щускін Ілля. Тренді Олег нагороджується грамотою та медаллю за третє місце. Thank you.
А в цьому поєдинку за явною перевагою перемогу здобуває боксер червоного кута Лесюк Максим Вінниця. Карпюк Максим нагороджується грамотою та медаллю за третє місце. На нём, через переднюю руку. Да, на нём, через переднюю руку.
Що бачиш? Ура! От так, за ним! За ним, за ним! Хорошо, за ним! Червона! Так, хава, хава, червона! Бачиш, вторую атака! За ним, за ним! За ним! От так! Я з минута став! Я з'єднував! Три-четыре на нем. Вот тут, вот тут. Да, хорошо, ура, вот тут. Я буду держи. Вот так, вот так. Карматы с 40, 40, 40. Стоп! Извините, карматы с 40. Вот. Кайпаши, да, кайпаши. Переднюю руку. Вот так. И на нем, на нем опять. Thank you.
Рішенням суддів перемогу збиває боксер синього кола. Гончар Мирослав. Бобошко Тимур нагороджується гранту та медалі за третє місце. Thank you.
Oh!
А в цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боксер червоного кута Масленников Геннадій. Погоджений Нікіта нагороджується грамотою та медаллю за третє місце. Вышел. Отсыпай, стой, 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 стой,
вперед. Тільки дав. А в цьому поєдинку за явною перевагою перемогу здобуває боксер з червоного кута Лозан Данило. Свиновий Михайло нагороджується грамотою та медаллю за третє місце. Нагороджує суддя міжнародної категорії Микола Савін. Thank you.
Yeah.
Рішенням суддів перемогу здобуває боксер червоного кута Селедко Дмитро. Бакуленко Євген нагороджується грамотою та медаллю за третє місце. Зміна суддів. Голову червоні, уважно! Боксер з міста Кременчук, Доценко Богдан, майстер спорту України. Йому 22 роки, боксом займається 12 років. Тренується під керівництвом заслуженого тренера України Мельника Михайла Івановича. Thank you.
зв'язку з відмовою секунданта червоного кута перемогу здобуває крайник Роман. Доценко Богдан нагороджується грамотою та медаллю за третє місце. Thank you.
Червоного кута Таран Кирило. Борщ Андрій нагороджується грамотою та медаллю за третє місце. Початок другої. Перший раунд.
не вичавав. Стой!
ложками. Бейте тут. Тискай, ти тискай, включайся. Зміна суддів. Рефері Вацик. Перший раунд.
Червоний. Тримай синій. Три! Так сказав, три прямо. Еще бывает, что вот, цени. Саня, вышел.
Вийди, зразу вже. Здесь треба работати. Левим боковим секундарний зорин. У зв'язку з відмовою синього секунданта перемогу синього кута перемогу отримує червоний кут за синю Микита. Івков Олександр нагороджується грамотою та медаллю за третє місце. Другий раунд.
Зверніть на камеру! Право рукою! Стоп! Стоп! Стоп!
Рішенням суддів перемогу здобуває боксер червоного кута Жасан Данило. В Чернігові Силабай Денис отримує грамоту та медаль за третє місце. Не тримає. Хорош, хорош. Вище, вище.
Бокс! Хорошо, встретим. Минутка.
Еще повтори. Сам начинай сейчас постоянно. Начинай сам. Сам начинай. Выйди, иду. Концовка, 20 секунд. Поработай, поработай. Хорош. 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 А в цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боксер Червоного Кота Погребняк Олександр. Григоріан Марат нагороджується грамотою та медаллю за третє місце. Fine.
Раніше. Вон. Солочка.
рішенням суддів перемогу здобуває боксер червоного кута Павловський Євген. Кушнір Володимир нагороджується грамотою та медаллю за третє місце. А в ринг запрошую. Начинает
Гроза, звідти, що? Тяні! Немає синій, немає синій. Далі синій. Давай, давай, работай!
давай, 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 Андрей, ты! Бей! А в цьому вимірі там голосне рішенням суддів перемогу здобуває боксер синього кута Єфимович Андрій. На уроці я зараз буду на уроці. Спас!
Жені, вот это постоянно. На ногах подтягивайте, подтягивайте. Давай, Передний, передний, вот так, еще, вот так, вот так, вот так.
гомостатичних суддів перемоги здобуває боксер червоного кута. Спасибо.